Сьогодні відбудеться матч з футбольним клубом «Карпати» за лідерство. Скажіть, будь ласка, які у вас перечуття? Хорошої гри, а переможе сильніший. Поле квадратне, м'яч круглий. Переможе сильніший, але відчуття, що ми сьогодні виграємо. Рішення не вже буде удар по воротах! Сергій Панасенко забиває 2-1, Гулець забиває другий важливий для себе м'яч, розкручений зараз, святкуючи пльос. Через 3 хвилини компенсовані краплі, Гулець перевертає ось цей фінальний матч. Я казав, що я чекав. Емоції. Вітаю всіх з перемогою і бажаю, що все заслуговано. Ми на це заслужили своєю працею, своїм прагненням до перемоги. І грою на перемогу. Все було по плану, грали здорово, ще я вважаю, контролювали гру, до кінця дожали, я вийшов там, Юрій Малич, хорошу передачу, можна сказати, я дав, там я в один-один, забив гол, все. Зараз він треба організувати перегляд. Побачив, що пішла подача, але тренування сюди відпрацьовуємо. Як нападник повинен бути в тому місці, я тому помісся, забив м'яч. Це завдяки нашій команді. Я щиро дякую всім вболівальникам. В першу чергу хочу сказати велике дякую нашому ЗСУ, яке нас бороні, там все на великий час, дає нам змогу грати таку прекрасну гру, як футбол. Дякую всім вболівальникам, дякую всім сім'ям, всім за підтримку, буде за раді. І будемо намагатися грати вже в прем'єр-лізі свій футбол. Thank you.